Детектор брехні для оборонки. Президент звернувся до уряду з вимогою перевірити весь керівний склад концерну «Укроборонпром» та державних підприємств ОПК на поліграфі. Усі дані перейдуть в розпорядження СБУ та правоохоронців. Це, на думку глави держави, пришвидшить розслідування фактів корупції та може виявити нові. Також на прохання нового заступника секретаря РНБО Кривоноса президент ініціює міжнародний аудит концерну і перевірки його діяльності українськими профільними відомствами. До цього процесу мають бути залучені громадські активісти, заявив Петро Порошенко. А Верховна Рада мусить якомога швидше розкрити інформацію про держзамовлення в оборонці. Президент підкреслив, ці кроки обговорив з міжнародними партнерами, і вони повністю їх підтримують. Прошу розглянути питання і підписати доручення Кабінету міністрів про проведення поліграфу для керівництва «Укроборонпрому» та керівників підприємств «Укроборонпрому» з метою недопущення намагань крадіжок армії, крадіжок народу. Дякую. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит. І прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу, і керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність.